Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам блок від автобуса Тата. Значить, суть в тому, що блок такий самий, як на 366-му Мерседесі. Ми зробили реставрацію постілі. Постіль ми занижили на 15 соток вниз. І тепер нам потрібно так само занижити розпідвал вниз. Постіль опустили вниз, розпідвал потрібно також опустити. Для того, щоб обкататися, як поставити центровіскатель на хомутах, як ну, не гарно, але сюди більш нічого не влазе. Якби можна і так працювати, але так працювати не дуже зручно. Якось воно взагалі не смотриться. Через то зробили спеціальну борштангу, в яку вставляється індикатор з штоком і виход в блок. Тобто ми зараз обкатуємося самою борштангою, бо там у нас йде шток і під конус на виход, і ми вже обкатуємося по плоскості шийки. Тепер ми бачимо, наскільки нам потрібно борштангу опустити вверх-вниз. З цієї сторони ми зробили точно так само. Але зараз просто я вам поставив індикатор, щоб бачити, які є можливості обкатки, які є варіанти обкатки. В даному випадку тут точно так само шток і стоїть індикатор. Отже, все просверлено, все готово. І таким способом, коли ми обкаталися, ми дивимося, що у нас зараз плюс 15 соток, внизу мінус 15 соток, і по краям у нас 0. Тут 0, і з другої сторони 0. Тобто у нас борштанга опустилася вниз на 15 соток. І далі вже, коли ми обкаталися, будемо розташувати нашу постіль. Для того, щоб нам впевнитися, що ми виставили борштангу чітко, зверху ставимо індикаторну планку, виставляємо її на 0, ставимо з однієї сторони і з другої. І дивимося, який у нас перекос. І ми бачимо, що у нас перекос йде близько 1 сотки. Все, тепер можемо ми її розтачувати.